Говорю вас за уширившего кого? Жми! Thank you.
Троє. То масу тричі. Масу тричі. Існує класична техніка. А навіть, що працює
детонанты, их не так красиво. Да, правильно. Шея красивый мир. Давайте, ну, диссертация, рассказывайте. Навещо вам вчителей, навещо историю в школе приключить, если можно все это сейчас слова. Моряк мав право бути срібним.
це ріжку срібну тільки тоді, коли він проплив навколо Африки. Які там місця були за коло Африки? Він мав право вернути срібну цю. А коли він пропливав під Америкою, які там місця? І це говорили про що? Якщо моряк бачив свого товариша з золотою сімкою, він розумів, що він вже був дуже далеко. Тихий, далі океан. А якщо бачив срібну сімку, він був не дуже далеко. Тобто це було знаки отличі. Знаєте, як у військових є зірочки? Так? А? Поліцейські, так. У них є там полосочки, які там. Це культура, розумієте? І про цього правильно дискредитація, так, питання. А якщо ні, то якщо жінка, вона все рівно, що китайська спорта. В Японії всі люди, чоловіки, жінки, можуть їм вас дати. А в нас так і так. Тобто ми не будемо заставляти свій шнурку, це не так і треба. Так ось в Японії в нас така культура, це все нормально. Просто щоб ви розуміли, що є моменти правильні з цим. Правильно сидіти в положенні сейза, правильно спинки, тому що це формує. Ви знаєте, ця правильність відпрацьована багатьма людьми, які працювали над собою. Так, зараз станьте в пари і викрутіть цю техніку. Вже! Не берет, потом пойдем. А? Дай еще.
Матері, правильно? Ні, треба зробити поступа. Так, один. Матері, Голопович, візьме. Ні! Гей! Має. Ні! Yeah.
власти. Дмитрий Анатольевич не протяг, но я не такого. Правильно такого? И будем еще раз. Молодец.
Thank you.
Давай, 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 давай,
Осень. Ну,
Ты должен